prvi cijeli mjesec izgledali, kako smo gledali zato što želimo biti komunikacije, Значить, є законопроєкт про генеральну схему планування території України, але не дещо. І також є законопроєкт про регулювання містобудівної діяльності. Ви знаєте, ще в 2016 році я піднімала питання про містобудівний кадастр, який також покращить нам роботу з просторовим плануванням і розробленням планів об'єднаних територіальних громад, введення місцевих правил регулювання забудови для встановлення єдиного податку. Значить, на сьогодні є законопроект 6403 Верховної Ради, який робить, ну, вже завершити законодавчу базу. Це зрозуміло, хто це на себе на голосуванні у сесії. Хто за, що голосувати? Ні, за хорошу. Це ще два питання, які були. Перше питання це Міністерство юстиції України, головне територіальне управління юстиції Хмельницької області, звідти Міністерство юстиції, тобто я всеукраїнський правопорядковський проект, я маю право. Вказа Федерація України 2018 року дали правопорядку за національні. Так далі. Що відповідно? Ходимо до історії. Це пересвідчення. І залишилося питання, те, що це є питання, де там це є питання? Все є питання, все є питання. Було питання по перегляду об'єктів та заходів фінансування, яких у 2018 році планується звіт за рахунок коштів субвенції державного бюджету, місцевим бюджетом та фінансування захисту екологічних фінансацій, ризику населення, яке починає проєктувати. Він мав дюйм, є, так? Комісія по будівництву зору. Може викликати питання чи інших. Я думаю, коли Сергій Петрович піднімав, все пояснює. Якщо є питання по цьому, є питання? У мене таке питання, шановні колеги. Значить, дзвонять до нас в міську раду з Мінрегіону. Відремонтуйте ПРУ в нашому цьому ліцеї. От. Ну, підождіть, ми за свої гроші ремонтували свої ПРУ, а це обласна комунальна власність, і ви до нас звертайте, щоб ми їм відремонтували. От. В той час, як ми зараз от виділяємо кошти на той самий стадіон. Це перший момент. Другий момент – то, що ми виділяємо кошти на стадіон. Хто був в Славуті, той знає, що від ліцею, буквально від сили там 200-300 метрів, міський стадіон з біговими доріжками там. Ми там плануємо ще далі розвивати ці всі для різних видів спорту, ще далі розвивати. І будувати зараз за такі кошти… І будувати зараз за такі кошти стадіон для 100 чоловік, ну, в то время, як рядом воно є, і, ну, доцільність. А що ти робиш? Я зараз не можу. А що ти згадаєш? Я просто скажу себе, що моя точка зору, я проходжу на сесії, коли я на засіданні комісії. Я чому так говорю, тому що я один з тих, хто готували проєкти тільки постанови для кабіну. Взагалі, для 30 км це зона спостереження ризику. І, а далі звучить компенсація ризику. Який або оператор може бути компенсація? Це я так говорю, чи ні? Тобі зараз, якщо можна, там ще є Володимирович, є питання, і зараз тобі набере, дай пояснити, я не знаю. Сигур, давай, є тут, набери, нехай пояснити. Жаль, що ви проживаєш питання, лише. По переліку об'єктів, до них зараз вас набере, я не знаю. Я голосувати, щоб пояснити, чому є ситуація. Я не готовий на це питання відповідати. Я там довго не знаю. Це ваше питання. Іван Васильович, дозвольте я добавлю. Я розумію.
будь ласка, відповідайте. Сергій, почтіть. Знаєте, перевірте. В цьому році на 30-кілометрову зону спостереження виділено 15 мільйонів 650 тисяч. З них на обласний бюджет 4 мільйони 600, на місто Славуту 2 мільйони 800, на місто Літішин 3 мільйони 300 тисяч. Також по районам 4 мільйони 837 тисяч. Ми подаємо на розподіл тільки ті кошти, які знайшли на обласний бюджет. 4 мільйони 654 тисячі. То, що касається розподілу коштів для міста Славут і для міста Нікіша, ми їх не втручаємося, ми на них не впливаємо, ці кошти розподіляються виключно місцевими органами самоврядування. Тому мами були зроблені запити на об'єкти комунальної власності, які знаходяться в зоні спостереження. По об'єктам комунальної власності були подані пропозиції щодо фінансування цього спортивного майданчика міста Славуті. Ми ці кошти розподілили згідно цієї заявки. І я рахую, якщо місто Славута пропонує будувати там шкільний стадіон, то в них є 2 мільйони 800 коштів, які вони можуть розподілити на ці потреби, якщо вони вважають це за потрібне. Я хочу просто пояснити, дехто може говорити, чому там умовно містичку, там дивитися, хочу сказати, тільки сьогодні була там три, мені здавало, коли ми, не вийде все. Ми, кожен, от обласна, там не видає держава. За 4 роки, з 14 по 17 рік включно, на Екенергоатом, постоянно ця історія постала, 2 хвилини це не довго. Ми добилися в свій час, в першу чергу, міста не тіше. Разом з президентом Екенергоатом Сташковським, директором атомної станції, ще ще був попередньо, що було при будівництві пуску другого блока і компенсація. Постанова Кабінету міністрів, ця компенсація була нам видана і внесені зміни в закон. Де закон говорить, що виробництво електроенергії, відсоток, який йде конкретно для зони ризику, де було виписано, де був утворений спеціальний фонд, де ми вичисляли кошти в спецфонд, виділялися для території цієї держави і для обласної ради. Це було прописано постанови Кабінету міністрів. У 2014 році Кабінет міністрів міняє положення, і ми одержали кошти дуже багато побудов